починаємо цикл випусків із вивчення слів та словосполучень із мов нацменшин, що проживають у місті та області. Тож не втрачаємо ні хвилинки та підемо запитаємо у миколаївців, чи знають вони, що таке шалік. Дівчата, ми розбираємося у значенні слів. Як ви думаєте, що таке шалік? Шалік? Юля, шалік. Шалік. Можна пофантазувати, можливо, вам щось перше спаде на думку. Шарик. Який він? Ну, кулька, звичайно. Можливо, так. Яскрава. З вогниками. Можливо, це якийсь незвичайний шарик. Можливо, який? А ну-ка, розкажіть нам. Ну, навіть не знаю. А можливо, це навіть значення людини. Ну, шалік. А яка ця людина має бути? Шалік. Шальна, да? Шальна. Шалік? Ну, такого слова я не чув. Ну, давайте пофантазуємо. Що вам перше на думку спадає? Ну, мені почулося шарик. Добре, який він? Опишіть його. Круглий. Якого кольору? Як це, повітряний, да? Воздушний. Якого кольору? Ну, може жовтого, може блакитного. Добре, а якого розміру? Можливо, він такий здоровецький. Ну, якими вони бувають? Середні? Ну, к чому я ті ваші питання, я не пойму. Ми розбираємося у значенні слів. Як ви думаєте, до якої мови належить це слово? А, шалік? Ні, ну ви серйозно, да? Серйозно. Так, своєму стиду. Я не знаю такого от слова, не слышав шалік. Ну, може бути, це шаль. Ну, щось узорчате. Добре. Легке. І легке. Ловив себе на думці, що треба вивчати польську мову. Гарна країна і гарна, мабуть, культура, треба вивчати. Що б ви без нас робили оце? Я чув навіть, що у нас курси є десь у місті безкоштовні. Це, по-моєму, якась рюмочка небольша. Можливо, яка ця рюмочка? Маленька. Ну, опишіть її. Така, где-то. Ну, грам 25, где-то так. Добре, що це ще може бути? Не знаю. А як ви думаєте, до якої мови належить це слово шалік? Ну, наверное, или русский, или український. Ні, це український. Наверное. Я так думаю. І ще раз яка мова? Український или польський. Ви дуже близько. А ну-ка, давайте точно. Или український, или польський. Ну, польський. Давайте польський, да, наверное. Так, ви вірно відповіли, це польська мова. Як ви думаєте, що таке шалік? Шалік? Без поняття. Якась іграшка. Можливо, яка це іграшка? Шалік. Я подумала, що це шарф. Я думаю, як у вас такий гарний шалік. Можливо, опишіть його. Ну, шалік, він може бути круглим, різнобарвним шалік, шаловливим, може такий. Що вам перше на думку спадає? Що це з ремонту? Можливо, що це саме? Не знаю, може стіни обдирати. Шалік це таке, да? Це якийсь пристрій, який чим обдирають стіни, чи сам процес? Пристрій. А як він виглядає, то пишіть його. Длинний, тонкий. Довгий, тонкий, можливо, на якійсь ручці, ні? Так. Як шпаклівач, от що-то в цьому роді. Ні, слово шалі. Ну, можливо. Опишіть, як вона виглядає, ця шаль. Якщо як шаль, то це вже жінська накидка, типу шарфіка. Длиной примерно 1,80 м, 2,50 м, шириной примерно... Вы так конкретно сказали довжину. Да, примерно, значит, 60-80 сантиметров, они разные бывают. Она набрасывается на плечи. Возможно, название какой-нибудь фирмы. Можливо. А с чем эта фирма моя займатися такой назвой? Честно говоря, девушка озадачила, не знаю. И вы думаете, до какой мовы належит это слово? Что-то такие вот западные какие-то корни. Можливо, а от точніше можете сказати? Нет. Польською шалік – це довгий шматок тканини, який обвивають навколо шиї в естетичних або релігійних цілях. Шарф може бути виготовлений з різних матерій – від вовни до бавовни та мережів.